Формадол. Забудь про головний біль. А що з вечора, ясен Божий народився з півночі. Дали цих свят, святкуйте здорові! Скільки у хлібі кришечок, скільки на небі зірочок, стільки хай Господь Бог дасть вам щастя, здоров'я, овечок, хліба пашного, діточок много. А ви, коляднички, знімайте шапочки і кажіть: дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Фольклорний гурт. Це фанта. Розчулили мене до сліз, довели. Це як це прекрасно, що такі молоді люди так глибоко досліджують наші коріння кожного регіону, і щоб такі давні колядки, вони звучать. Звучать зараз у кожній родині, по всій Україні, хто зараз дивиться нас. І це прекрасно, тому що... І ви знаєте, от хочу додати, що дійсно от молоді люди – це українське нове покоління, молоде покоління. Але ж ми сьогодні зустрічалися, до того ще з вами говорили, що гурт «Щукари», бо от, ці молоді люди, вони вивчають українську історію, переосмислюють, дістають якісь архіви, працюють з архівами, відроджують їх для того, щоб наше молоде покоління знало про нас усіх, про Україну. Тут і зараз. Я наскільки Україна різноманітна в своїх історіях, в своїй етниці українській. Вона має свій колорит. І стрій, який також є історичним надбанням українців. Спасибі вам. І це є живий доказ того, що гени, менталітет – це не порожні слова. Друзі, де ви берете ці тексти? Цю мелодику. Хто вас... Ну, я розумію, що я коли був молодший, то мене не дуже заходило оце все народне. А чим старше стаю, тим більше начебто мені щось проскидається. А ви вже на старті і такі мудрі. Ну, частково ми їздимо в експедиції, записуємо бабусі, дідусів, а частково ми дістаємо архіви наших фольклористів, колег старших, і намагаємося відтворювати музику з їх записів, які ще зробили в 90-х, може 80-х в експедиціях по Україні. От я зараз читаю книжку про Опанаса Сластьона. Це знаєте, хто це такий, так? Так як Леся Українка з своїм чоловіком, вже яка вона була хвора, якій було важко, але вона на свої кошти поїхала на Полтавщину, збирала оці всі
думи, фольклористику. І ви те саме робите. Так, ну майже так. І друзі, хочете тримати зв'язок з нашими унікальними гостями? Заходьте на їхню інстаграм-сторінку щукариба.ука.риба. І тут вони підійшли креативно. Да, але тут зазначить, багато їх дописів є, власне, про історію, про Україну, про кожного з них дізнаєтеся, тому що про кожного склад теж треба знати. А ще написали, музика, тож, музика 22-го століття. 22-го століття. Так, музика 22-го століття. В Україна лунала, звучала, звучить і звучатиме. Ось воно, минуле, теперішнє і майбутнє з'єдналися. Друзі, вам щедрої куті, гарного дня сьогодні, як Руслан вже казав, на гарні новини, на гарні події. І налаштовуйте своїх хлопців, батьки, щоб завтра йшли засівати. Так, це так, правильна так, традиція. Так. Будьте здорові, з Новим роком, з новим щастям. Христос народився. Славімо його. Слава Україні! Героям слава! На собі, обіймаю. Улюблений сніданок з 1 плюс 1. Ох, фух, налякали. Доброго ранку, друзі. Щодня знову вдома. На 1 плюс 1 Україна. У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись сніданок з 1 плюс 1 щодня з 7 ранку. На 1 плюс 1 Україна.